Богдан Канцерук та Ольга Прохоренко допомагають лелекам, як тільки вони прилетіли на Тернопільщину. Спочатку люди шукали місця, де знаходяться птахи і потребують допомоги. Першу зграю лелек знайшли на річці Серед у селі Івачів Тернопільського району. Там було 30 птахів, проте згодом їх побільшало, розповідає пані Ольга. Бузьки почали прилітати, побачивши, що їм залишили їжу. Близько 200 лелек ховаються від вітру під скелями у Бучицькому районі. Ще сотня мерзне у селі Плотича Козівського району. Така ж ситуація на Кременеччині в селі Горенка. Волонтери звертаються до людей не зганяти лелек з міст, де вони перебувають. Краще підійти до них помаленьку на відстані 10-15 метрів, розстелити солому. Вони сідають на солому, їм просто тепліше в ноги. У них ноги обледенілі вже в такому стані, що потрібна допомога. Їду також поставити на відстані. Просто лелека, коли перелітає, вона втрачає багато енергії, багато сил, і просто не варто її зараз знесилювати. Вони прилітають сюди за 10 тисяч кілометрів, і вони в такому стані, що потребують допомоги. Не зганяйте, масово пішла інформація, їх не потрібно зараз відловлювати. Вони вже в такому стані, що потребують тільки їжі. Їжі, соломи, багато соломи постелити, де вони кучкуються. Зараз, поки не замітає, можна їжу вільно лежати на ту солому, рибу. В них дуже сильний зір, тобто лелека прийде і візьме собі їжу, вона це все бачить. Багато людей, намагаючись допомогти лелекам, приносять їм хліб, картоплю. Проте ці птахи – напівхижаки, тому годувати їх треба рибою, бичками, мойвою, маленькими карасями. Якщо люди в селах не мають можливості придбати таких продуктів, можуть приносити лелекам картоплю. Ми беремо мойву, купляємо. Бажано сиру або розморожену, тому що також соленого лелека не їсть. Наприклад, сало люди виносять солене, вони також не їдять, якщо хіба що розморожене, не солене. Зараз ми будемо спрямовувати свій маршрут в напрямку Чорткова, так як були дані, що біля траси 20 кілометрів, в селі Мшанець також є лелеки, люди до них не можуть добратися, тому що на болотах вони розміщені. Мужчини при можливості, хто може долучитись до цієї справи, можуть їх допомогти розшукати, і ми тоді їжу або автобусом переправимо, або самі підвеземо, розкажемо, як це все правильно зробити. Шоста година планується поїздка ще в Курники, бо там так само на джерелах, і сільські жителі кажуть, що дуже тяжко до них дійти, тим більше, що трошечки розпустили, що можна провалитися в болота, то обережно. Хто має можливість і хоче допомогти лелекам, звертайтесь до Ольги Прохоренко. Її номер телефону 097 67 25 778.